Звернення тисяч українців до Генсека ООН. Петро Порошенко передав його просто на Генасамблею Організації Об'єднаних Націй. У цьому зверненні заклик тиснути на Москву заради визволення українських моряків, яких захопили в полон у Азовському морі. Український президент нагадав, за Женевською конвенцією вони є військовополоненими. Сьогодні я привіз із собою звернення до Генерального секретаря ООН з проханням тиснути на Москву для звільнення українських моряків. Його підписали тисячі українців лише за останні кілька днів, і я виступаю від їхнього імені. Порошенко додав, що на Донбасі окупанти мають майже 500 танків. Це більше, ніж у всій Німеччині чи Франції. Український президент закликав разом поставити Росію на місце і, зокрема, позбавити її права вето в Раді безпеки ООН. Порошенко довів приклад, як 39-го року Радянський Союз виключили з Ліги націй за напад на Фінляндію. Український народ не віддасть незалежності, яку ми так важко виборювали, і не стане на коліна перед агресором. Ніколи. Російська агресія скінчиться, коли кремлівські лідери припинять її і виведуть своїх вояків із нашої території.